На пункті тестування обладнали 4 аудиторії, розповідає відповідальна Валентина Парандій. Додає, під час основної сесії аудиторій для складання ЗНО готують від 15. Сьогодні додаткову сесію складають абітурієнти, які не з'явились на основну сесію з поважних причин. Для Українського центру оцінювання якості освіти вони мали подати відповідну довідку. На пункті тестування вона не потрібна, каже Валентина Парандій. Якщо учасник ЗНО з'являється на пункт, він має документ, який посвідчує особу, оригінал документу, або додаток «Дія», в якому завантажено його документ, який посвідчує особу, сертифікат, оригінал сертифікату учасника ЗНО. Для нас це документи, на підставі яких ми здійснюємо пропуск. І цей учасник є в списках. Методистка Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Ірина Ковальчук говорить, існує процедура, згідно якої учасник має право подати документи на додаткову сесію. На додаткову сесію допускались, згідно рішення регламентної комісії, тільки ті зареєстровані учасники ЗНО, які з певних поважних причин не змогли з'явитися на складання того чи іншого предмету, в даному випадку математики, під час основної сесії. Здебільшого це хвороба. Це могла бути участь у міжнародних змаганнях, це могли бути якісь досить серйозні сімейні обставини. Додає, якщо учасник не з'явиться на тестування і в цей день, йому доведеться складати ЗНО наступного року. Абітурієнт Дмитро Вовнянко говорить, аби скласти тестування сьогодні, реєструвався через інтернет. На сайт зайти, пробна сесія, зареєструватися в Хмельницькому, поважну причину, підпис лікаря. Додає, за 5 днів йому прийшов допуск на додаткову сесію. Ну, я думаю, все напишу. Здам на 200 балів. Абітурієнт Василь Пилюта, говорить, вступає на другий курс університету після коледжу, хоче стати інженером. Раніше можна було без сертифікату поступати, внутрішні там екзамени були. Ну, зараз останні 2 роки вже вели зовнішні. Я трохи працюю на роботі. Ну, так по вечорам, десь останній місяць, так заглядував, дивився, згадував, сам готувався. Методистка Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Ірина Ковальчук говорить, на додатковій сесії процедура складання така ж, як і під час основної. На тестування відведено 3 години, пакунки з тестовими зошитами зберігаються в сейфі. Апеляцію учасники можуть написати на отриману оцінку і на саму процедуру. Додає, під час складання тестування протягом кількох років апеляцій на процедуру складено не було. Апеляцій на оцінку регіональний центр не фіксує, додає Ірина Ковальчук. Діана Колесник, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.